Далеко від центру і багатоповерхівок, подалі від людей і ближче до тиші. На виділеній містом земельній ділянці зводять будинки 3 родини – рідні героїв України – доньки Георгія Арутюняна, дружина Валерія Опанасюка та батьки Олександра Храпаченка. Пані Тетяна запрошує додому. Всередині триває ремонт. Тут, у куті однієї з кімнат, символ згадка про Сашка та інших героїв Небесної Сотні – гіпсовий дуб. Інша кімната теж символічна. Я захотіла кімнату зробити таку для друзів Сашка, так як він більше часу проводив в Карпатах, як зі мною, як з батьками. Це буде кімната така під Карпати, стиль Карпати. Тут виноград, тут помолочку зробимо. Чекаємо всіх в гості. Старший і молодший сини Храпаченків зовсім різні, кажуть батьки. Дениса я не бив ні разу. Сашко то получав, тому що молодий я був трохи гарячий. А Денис ні. З народження, ніхто їм, бабушка тільки могла там пошльопати позаді. Ну то як бабушка каже, я тобі казала, що буду бити, в школу будеш бити. Казала. Десь вона то повертається, що так. Бабушка щось не помагає. Як бабушка. Він це питає, а Сашко в житті не спитав. Ну він що, вирішив Новий рік, Карпати, це вже було желізно, це вже він, Чепиш, цей Гена. Ну, коротше, всі. Всі друзі. Часом буває вечором, знаю, що я вдома. От я собі там наготовила, там щось там їсти. Вранці ж встаю. Сніданок приготувала, бо я на роботу йду, він там. Кажу, Саша, йди чай, Саша. Відкриваю двері. Нема нікого. Де пропав? Я його набираю. Ти де? Все нормально, я вже доїжджаю до Карпат. Як? Тож спать лягала. Бачила, як ти лягав. Хлопці приїхали 2 часа ночі, подзвонили, забрали. Все. Їм вже 8 годин ранку, вже під Карпатом. Бо я знала, що він туди піде, він взагалі ноги перебивала, ноги заживуть. Ну це так, моє бачення батьківське, материнське. А хто ж знав, що він? 26 років, він вже здоровий дядько. Так, напевно, і кожна мама думає. Я там розумію, що я кажу, мій син герой. Ну він герой він для України, для мене. Він як був сином, він так мені і остався сином. Яка мама хоче мати бумажку героя, а не мати сина? Які батьки? Так вийшло. Як вийшло, так вийшло. Хочу тільки подивитися цій людині в очі, яка нажала на курок. Більше нічого. І спитати, чи є в нього батьки. Як минули для вас ці 3 роки? Важко. З одним словом. Кажуть, що час лічить, ти просто привчаєшся жити з болю. Це. Час не лічить. Як для мене, то це було так, якби тільки вчора. Сашко для мене живий. Нам все ще не вкладається в голові, що це все було насправді. І дякуючи друзям, дійсно, не моя вікова категорія, не мого віку підтримка якась була, а від молоді була підтримка. Вони, напевно, скоріше нас всіх розуміли. Мені з ними навіть і простіше спілкуватися з молоддю. У них зовсім інше мислення і погляди, і вони знають, що вони хочуть. А ми виросли при соку. Для нас воно так, знаєш. Через увесь цей час вам не здається, що усе це було марно і не потрібно? Все. Молодь хоче щось добитися, Сашко хотів щось добитися. Так? Хто поліг, хто пішов на війну. А хтось тут допомагає. Дуже багато є і волонтерів, які дійсно допомагають це всі з молоді. Що вони все, ми надіємося, вони надіються.
що це все було не даремно, що ми можемо змінити щось в цьому світі. А влада, влада. Владу ми маємо таку, яку заслуговуємо. Ми всі зустрічаємося, зразу видно, хто кого поховав. Чи чоловіка, чи діти. Зовсім інший погляд, зовсім інші очі в батьків, зовсім по-іншому на все реагують. Так, це як нас збирають, то так і кучкуємося такого разом. Да. Кого діти загинули якось більше один до одного, кого чоловіки погинули. Вони між собою, Якщо тоді всі активно декларували свою допомогу, то чи допомагає вам влада зараз? ніде в Україні не зроблено так, як для родини. Нам навіть меморіал, місто за свої гроші. Ну, тільки що ми не стали роз'єднуватись, що ці на Майдані, ті в АТО загинули. У них вже навіть пам'ятники, тільки що Небесні Сотні білі, а ті зелені військові. І все. Ми спілкуємося між собою, ми не роз'єдналися. Та попри всю підтримку матеріальну, рідні героїв кажуть, іноді так хочеться, щоб просто спитали, а як ви? І головне, не нагадували про втрату, а просто пам'ятали.